вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. З 1 лютого пільгові категорії громадян їздитимуть безкоштовно у тернопільських маршрутках в необмеженій кількості лише після 10-ї години ранку. Кількість хворих на кір в державі зростає, тому Міністерство охорони здоров'я хоче посилити відповідальність за відмову від вакцинування штрафами. Тернопіль долучився до соціальної всеукраїнської акції національної поліції «Керуй». З 1 лютого пільгові категорії громадян їздитимуть безкоштовно у тернопільських маршрутках в необмеженій кількості лише після 10-ї години ранку. Раніше ж їх кількість обмежувалась 3 пільговиками одночасно, незалежно від години. Пенсіонерка пані Надія каже, що у маршрутках міста цілковитий хаос. Нарікає на безпорядність окремих водіїв. Каже, ті хамовито ставляться до пільгових категорій громадян. Хай порядок наведуть з цими маршрутками і тими часниками. Вони думають, за тих 4 гривні, то вони би, знаєте, що продали маму. Не то, що ж людина така, інвалід, 2 палочки, і він виганяє його. Він з плачом, каже, там я не бираюсь, каже, немає чим. Та де, вигнав і пішов, то я таки сама взяла тих 4 гривні і заплатила за того чоловіка старого, що є. Ті часники взагалі нагліють досить. Зараз міська рада тимчасово продовжила угоди з перевізниками, але згодом розірве їх. Розпочався процес створення єдиної транспортної комунальної компанії, також розпочався процес і процедура придбання комунального транспорту нових комунальних автобусів. Але, на жаль, це процедура, яка не може бути зроблена за один тиждень чи навіть за 1 чи 2 місяці. Це процедура більш тривала в часі. На цей час нам потрібно забезпечити надання транспортних перевезень в Тернополі, не допустити транспортного колапсу. Ми отримали гарантійні листи від перевізників Тернополя, в яких вони беруть на себе зобов'язання, гарантують дотримання всіх умов договору. Щодо учасників бойових дій, то вони при наявності посвідчення їздитимуть безкоштовно у будь-який час доби в необмеженій кількості. Система трошки запутана для простих тернополян і вважаю, що трошки, ну, якщо без карти тернополяна, трохи вартість приїзду є завищеною. Треба питання це вивчати, чому до 10-ї, скажімо, я розумію, що це час пік, вони хочуть по цьому, ну, по ідеї. І наскільки я можу зрозуміти, якщо вони проїзд пенсіонерам безкоштовно, вони, напевне, потім компенсуватимуть вартість з бюджету нашого ж. Влада має аналізувати одне, друге, третє, обов'язково треба узгоджувати з громадськістю. Ветеранські організації, молодіжні, ну, всі громадські організації. І це буде правильно. Самі ж водії по-різному ставляться до змін. Хтось взагалі про нововведення не чув. Питайте власне, я до того не маю нічого. Я не знаю нічого. Це вирішує влада, а ми працюємо. А як воно буде в загальному, Бог його знає. Вигнати з партичком людину, який вже 70 років, правильно, неможливо. Чи вона там до 9-ї їде, чи після 9-ї. А як буде робоча обстановка, подивимось. Власники ж маршрутних таксі коментувати нововведення відмовляються, посилаючись на неймовірну зайнятість. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Трасу міжнародного значення у Бережанах, яка була перекрита вранці, розблокували. Про це повідомляють активісти і працівники Головного управління Нацполіції Тернопільщини. За їхніми даними, бережанцям вдалося домовитися з керівництвом автомобільних доріг області і міською радою щодо розв'язання проблеми. Проте, яким буде спільне її вирішення, поки що невідомо. Був Юлик Іван Богданович, і був мер міста. От вибрали ініціативну групу з людей, які будуть контролювати повністю процес ремонту цієї доріг, цієї основної дороги. Ну, вроді, до тями дійшли з людьми, люди погодилися і відкрили дорогу. Ну, отак в двох словах. Була мирна акція людей, звісно, дістала та ситуація по дорогам, але люди взагалі адекватно себе вели, не було ніяких конфліктів. Тобі ж масових заворушень не допущено було. Тобі ж, ну, все в принципі нормально. Дорога розблоковано, люди розійшлись по домівках, транспорт поїхав. Домовленість з міською радою і з облавтодором проведена, громада провела домовленість. Я думаю, що все буде гаразд. Завтра буде створювати з громадянами ініціативна група, а тоді можемо вам далі якось надати інформацію.
Нагадаю, сьогодні у Бережанах заблокували дорогу одразу в двох місцях – на в'їзді та виїзді з міста. Таким чином люди вимагали ремонту дорожнього покриття. За словами активістів, великогабаритний транспорт утворює великі вибоїни, які ніхто не ремонтує. Акцію протесту влаштували, аби привернути увагу до цієї проблеми. Наразі дорогу розблокували. Про подальший розвиток подій слідкуйте у наступних випусках новин. І далі ще одна важлива інформація. Кількість хворих на кір в Україні зростає, тому Міністерство охорони здоров'я хоче посилити відповідальність за відмову від вакцинування штрафами. Чи готові до цього тернополяни, подробиці у сюжеті Анжели Шови. З початку року на Тернопільщині уже зафіксовано 136 випадків кору як серед дітей, так і серед дорослих. За словами завідувачки відділення Державної установи «Лабораторний центр МОЗ України» в Тернопільській області Марії Павелєвої, нас очікує ріст захворюваності, тому єдиним засобом профілактики є і може бути лише вакцинація. На сьогодні імунізація вікових груп від 1 до 6 років становить майже 95%. Ці щеплення ще продовжуються і в січні місяці, тому що залишок вакцини на початок року це нас складало в межах 5700 доз. Відповідно, з кожним днем кількість вакцини зменшується, і тому що є величезна кількість бажаючих провести щеплення проти кору. Виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун на фоні складної ситуації з захворюваністю на кір у державі просить парламент на законодавчому рівні запровадити штрафну відповідальність за відмову від вакцинування, бо це наражає на небезпеку усіх. Жителі Тернополя, з якими ми поспілкувалися, розуміють, відмова від імунізації може призвести до негативних наслідків. Ми не відмовляємося. Моїй дочці буде от в травні 6 років, ми чекаємо на цю вакцину, і вона в мене щеплена, всі прививочки має від початку. Ми ні від чого не відмовляємося, ми все щіпаємося і не хворіємо поки що ніякими оцими такими хворобами. Моя позиція – вакцинувати, але щоб вакцина була якісна, бо є випадки, що діти гинуть і батьки отом відмовляються. Це, напевно, найперший фактор, те, що діти гинуть від неякісної вакцини. Ми, наприклад, купляли, державних прививок не було, ми всі прививки купили, і я напевно, що за те, щоб штрафували, і дуже проти того, що купляють довідки, підробляються все, і так що я підтримую. Я рахую, що вакцина – це захист від хвороб. Я рахую, що треба дітей вакцинувати. От я особисто записалася до лікаря на прийом, щоб зробити щеплення своїм дітям. Батьки хочуть якісної вакцини для своїх дітей, а також відповідальності медиків за різні можливі негативні наслідки від імунізації. У цьому переконана тернопільський адвокат Тетяна Семусь. На її думку, це комплексна проблема, яку давно потрібно вирішити. Щодо штрафних санкцій, то про це говорити рано. Законопроект є законопроект, він не є законом, допоки він не прийнятий за цей законопроект. Якщо держава запроваджує відповідальність за невакцинування, держава автоматично повинна запроваджувати відповідальність за усі можливі ризики, наслідки і ускладнення, і ці ризики класти на плечі держави. Оскільки першопричиною того, що зараз ситуація така з низьким покриттям відсотковим щеплених громадян, зокрема дітей, вона зумовлена, зокрема, і в першу чергу, це ні для кого не є секретом, величезною кількістю випадків негативних реакцій, а також ускладнень після вакцинації, які жодним чином не визнані системою охорони здоров'я, до ліквідації наслідків, яких в кожному конкретному випадку з кожною конкретною особою, дитиною, держава не доклалася жодним чином, і відповідно, виходячи з цього, люди приймають рішення не вакцинувати, оскільки вони не впевнені, що ризики і наслідки не будуть негативними. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. На Теребовлянщині біля села Кровінка вантажівка злетіла з дороги та врізалася в дерево. Аварія сталася близько 10-ї години ранку. Машина була заповнена товаром, який через сильний удар порозкидало біля дороги. В автомобілі перебувало троє людей, їх забрала швидка.
Сьогодні біля 10 години ранку на трасі Дманово-Ковель-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля МАН. Значить, слідчі оперативна група, яка виїжджала з Тернопільського обласного управління поліції, з'ясувала, що автомобіль МАН рухався, загружений в селищі Березовиця, рухався в сторону Чорткова, і водій, не справившись з керуванням, в'їхав в дерево. Значить, в автомобілі, крім водія, було ще два пасажира. На місце події виїжджала також швидка допомога з Теребулянської лікарні. Значить, лікарі надали допомогу як і водію, так і пасажирам, проте ніхто з них не госпіталізовувався, оскільки середньої важкості чи важких тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Значить, на даний час працівники поліції освідчують водія. Ну, за попередньою версією, він не вживав алкоголю, був тверезим. А також вирішується питання про притягнення його до адміністративної відповідальності за статтею 124 Адміністративного кодексу України, тобто утворення дорожньо-транспортної пригоди без потерпілих. У селі Потуторів Шумського району сталося подвійне вбивство. Чоловік виявив тіло мертвої 88-річної бабусі. Згодом у підсобному приміщенні знайшов тіло матері, теж з ознаками насильницької смерті. Підозрюваним виявився родич вбитих жінок. На його одязі виявили кров. Чоловік проходить службу за контрактом в Збройних силах України у сусідній області. Зловживав спиртним. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Було блоковано виїзди з села, також орієнтовано особовий склад на автовокзали, на залізничні вокзали, і в ході оперативно-розшукових заходів було встановлено його місце знаходження. Виявлено працівниками поліції, чоловік ще перебував в стані алкогольного сп'яніння. З цього ми можемо прийти до висновку, що під час вчинення злочину він також був в алкогольному сп'янінні. За цим фактом було порушено кримінальне провадження за статтею 115 частиною 2 «Вбивство двох і більше осіб». «Керуй» – назва нової соціальної всеукраїнської акції Національної поліції, до якої долучився Тернопіль. Представники поліції роздавали водіям автівок великі жовті наліпки із мотивуючими написами «Класний та надійний водій» або «За кермом я офлайн». Продовження теми у сюжеті. Іван Онисків за кермом 35 років. Каже, акцію підтримує. Чоловік розповідає, у його водійському стажі хіба що було декілька незначних порушень. Я отримав права 86-го року. За той період, може, порушень мав їм зо 6, не більше. Звернення до шоферів. Соблюдайте порядовність, бо на дорозі порядність руху не соблюдається. Саме більше порушень з того. Інспектори проводили з водіями профілактичні бесіди про безпеку на дорозі, привертали увагу учасників дорожнього руху до проблематики аварійності на дорогах. Поліцейські кажуть, наліпки повинні стимулювати водіїв відповідати напису на наклейці. По Україні таких наклеїк було роздано безліч. Саме на місто Тернопіль було виділено близько 1000 наклейок. І, я думаю, вже половина роздана. Тобто вже близько 500 автомобілів мають такі наклеєчки. Наприклад, от є наклейка «Я офлайн», яка говорить про те, що під час керування транспортним засобом, під час руху транспортного засобу не можна користуватися засобом зв'язку, зокрема мобільним телефоном, тому що дуже часто ми бачимо такі порушення. Соціальна акція «Керуй» триває в усіх містах України. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ. А у школах Тернополя планують ввести курс медіаграмотності. Це пілотний проект Міністерства освіти і науки, який стартує у вересні цього року. Окрім Тернополя, його реалізують у Чернігові, Маріуполі та Дніпрі. Тренер із медіаграмотності Михайло Цьомик кілька років тому долучився до міжнародної програми, в рамках якої навчав молодь відрізняти правдиву інформацію від фальшивої. Він переконаний, щоб діти були готові аналізувати масу інформації, яка надходить з різних джерел, медіаграмотність варто ввести у всіх школах. Як на мене, це обов'язковий курс для вивчення і в школах, і, можливо, поглиблено потім ще в університетах або інших навчальних закладах. Так? В світі, в принципі, впродовж останніх кілька
кількох років це вже стало усталеною практикою. Навіть не виникає питання, чи потрібно, чи ні, тому що, я думаю, ті західні, особливо суспільства, розуміють всю важливість, аби наша молодь, які потім будуть керувати країною, відповідно, вміла в інформаційному цьому потоці не загубитися, відділити правду від маніпуляції і, в принципі, керуватися потім цими доброю інформацією, добрими новинами. Учні Тернопільського правового ліцею вивчають медіаграмотність впродовж кількох місяців. Цей курс ввели як факультатив. Діти розповідають, що на заняттях їм пояснюють правила безпеки в інтернеті. У нас проводилось дуже багато виховних робіт, розказували нам про це більше. Одна з яких мені дуже запам'яталася, це про безпеку в інтернеті. Я дізналася багато нового, дізналася, як правильно користуватися корисною інформацією. Я дуже багато чого навчилася, тому що у нашій школі відбуваються дуже часто різні цікаві заходи. Наприклад, як останній раз був бал медіаграмотності, були різні квести і, звичайно, були різноманітні виховні години. Шестикласниця Аня Чеканівська каже, предмет цікавий. Тепер дівчина знає, що робити, отримавши повідомлення від незнайомої людини. Коли я отримала повідомлення від незнайомої людини, і вона просить перейти по тому посиланні або ще щось зробити, то не варто це, тому що це може бути якась шкідлива інформація, яка може загрожувати твоєму життю, життю твоїх близьких, і потім можуть бути непоправні речі. У вересні цього року медіаграмотність ведуть у 12 школах Тернополя, а вже у березні розпочнуть підготовку вчителів. Цей проєкт розрахований до на рік, і його організаторами є Міністерство освіти та науки, посольство Сполучених Штатів в Україні і також Міністерство зовнішніх справ Великобританії. Власне, чому це необхідно? Це необхідно для того, щоб ми ефективно протидіяли доволі серйозній складовій гібридної війни. Бо гібридна війна, вона якраз полягає в поєднанні, в комбінуванні різних елементів. Тобто є мілітарна складова, а є інформаційна складова. Згодом предмет планують вести у всіх навчальних закладах області. Соломія Струс, Андрій Бодак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. І на завершення про погоду. Лютий принесе на Тернопільщину похолодання, стверджує тернопільський метеоролог Оксана Озимків. Впродовж цієї доби в області спостерігатимуться мінливі погодні умови з високою ймовірністю опадів у вигляді дощу з мокрим снігом. Втім, уже з початку лютого синоптики прогнозують зниження температури майже до 10 градусів морозу. Також можливі снігопади та ожеледиця. Погодні умови будуть нестійкими. На завтрашній день чекаємо хмарну погоду з проясненнями без істотних опадів. 2 лютого буде хмарно, без істотних опадів. Лише в другій половині дня пройде невеликий дощ. Вночі та вранці на окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря вночі становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Денна підвищуватиметься до 5-10 вище нуля. 3 лютого буде хмарно. Часом дощ, який перейде в фазу мокрого снігу. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 1 градуса тепла до 6. Надалі 4 та 5 числа місцями по області пройде сніг та мокрий сніг. Температура повітря вночі становитиме 1-6 морозу. Денна – від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Гарного настрою за будь-якої погоди бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найцікавіше. До зустрічі!